ковідний сертифікат, як перепустка у необмежене карантином життя. Хочете повечеряти в ресторані в червоній зоні, або піти в спортзал, чи поїхати до родичів у інше місто, всюди буде потрібен він – зелений паспорт. З п'ятниці Херсонщина у червоній зоні. Від завтра почервоніють ще 4 області. А з 21 жовтня, незалежно від кольору регіону, в поїздах та автобусах невакцинованим буде не місце. Чи стане це стимулом для імунізації, чи для розквіту липових сертифікатів? Та як іще влада підштовхуватиме українців до вакцинації, де окрім транспорту чекати обмежень невакцинованим, та чи не загрожує нам іще один загальнонаціональний локдаун? Про все це просто зараз говоримо із Михайлом Радуцьким, головою парламентського комітету з питань здоров'я нації, на зв'язку з подробицями тижня. Я вітаю вас, дякую, що приєдналися, пане Михайло. Скажіть, будь ласка, от останнім часом влада буквально підштовхує населення до вакцинації, це можна зрозуміти, днями буде обмежено невакцинованим поїздки країною. Що далі? Чи буде цей тиск посилюватися? Якщо так, то як? І коли чекати на обмеження для осіб без паспортів вакцинації? Давайте, по-перше, доброго дня, всім не хворіти. По-друге, давайте почнемо з того. Це не влада спонукає і не влада щось обмежує. Це, по-перше, сьогодні у всьому світі так. По-друге, це захист населення від шкідливого впливу вірусної інфекції. І тут не треба підштовхувати, тут треба робити вакцинувати, захищати себе і не закривати країну. Саме для того і робиться вакцинація. І ми сьогодні бачимо в скандинавських країнах, де вакцинація перевищує вже 70%, знімаються навпаки всі обмеження. Сьогодні у всіх країнах, якщо в тебе нема сертифікату вакцинованого, тебе не пустять ні в готель, ні в ресторан, ні в громадське місце. І це нікого не викликає якогось непорозуміння. Це нормально. До речі, перехід в червону зону, наприклад, Запорізької області чи міста Запоріжжя, да, це з 18 числа відбудеться. Ми бачимо, що вже другий-третій день кількість людей, які хочуть вакцинуватись, збільшується. І це добре, це нормально. Подальше обмеження, так вони будуть. За словами міністра охорони здоров'я, пана Ляшко, буде вводитись обов'язкова вакцинація для людей, які працюють в критичних сферах. Бо раніше це були тільки працівники державних або комунальних підприємств, працівники органів центральної або місцевої влади, вчителі, викладачі. На сьогоднішній день, якщо ситуація буде погіршуватися, на жаль, статистика каже про те, і прогнози кажуть про те, що ситуація буде тільки погіршуватися найближчі 2-3 тижні, можуть бути введені... Дійсно, я переб'ю вас, дійсно прогнози дуже погані, давайте про них поговоримо. Національна академія наук України взагалі передбачає, що за кілька днів середня кількість буде заражень близько 20 тисяч за день. Показників захворювання весняної хвилі ми досягнемо вже максимум за 2 тижні. І тут головне питання, яке всіх хвилює. Наскільки реальний загальнонаціональний локдаун, його повторення? Загального національного локдауну прем'єр-міністр і уряд не планує. І для того є ті речі, які завдяки вакцинуванню вони сьогодні можуть забезпечити країну, зробити так, щоб країна не уходила в локдаун. На сьогоднішній день близько 8 мільйонів людей мають одне щеплення, і близько 6,5 мільйонів людей мають вже 2 щеплення від COVID-19. І це дозволяє працювати країні в адаптивному карантині, бо навіть в червоних зонах, а ми вже маємо 5 областей завтрашнього дня червоної зони, не буде вводитись повний локдаун, бо сьогодні на центральному рівні ми вводимо тільки жовтий рівень. Це рівень небезпеки, але вже на місцях місцева влада вводить ті рівні, які відповідають стану захворюваності, стану звільненими ліжками в лікарнях, стану звільненими ліжками з киснем в лікарнях, і вони вже вводять адаптовано на місцях свій карантин. От, наприклад, Запорізька область вела червону зону, і місто Запоріжжя окремо вело червоний колір обмежень з завтрашнього дня. Ми вас почули, пане Михайло, зрозуміло. Дякую. Вибачте, брак часу. Головне, ми від вас поки почули. Будемо сподіватися, що ваш прогноз, що загальнонаціонального локдауну не буде, справдиться. Михайло Радуцький, голова парламентського комітету з питань охорони здоров'я, відповідав на мої питання.